На Google мапі фіксуємо у лісі своє місце розташування. Праворуч від лісової дороги 7 та 12 виділи 48-го кварталу, де, за словами колишнього працівника лісокомунального підприємства «Краселів ліс» Віктора Холода, вирубали дерева, не маючи відповідних документів. Це 48-й квартал. В лісорубному квитку в них були включені відділа 13, 18 і 21. Рішив вирізати незаконно 7 виділ і 12, на яких порубочного квитка не було. За словами Віктора Холода, на вирубці відсутні спеціальні позначки. На стовбиках повинна писатися квартал, виділ і рік, який того всього тут немає в цьому лісі. По пеньках, як ви бачите, вони без клейма, без нічого абсолютно. Без документів вирізали, каже Віктор Холод, 500 дерев на суму 3 мільйона гривень. Більше 500 дерев породи ясен. Ціна десь приблизно 5-6 тисяч дерева. Санітарна вибіркова рубка на 48-му кварталі проводилась у 2021 році, говорить лісничий лісокомунального підприємства «Краселів ліс» Вадим Сабадаш. Лісорубний квиток у нас виділений 8 липня 2021 року. 48-й квартал, і в нього є три виділи. 13-й, 18-й, 21-й виділ. Площа, можу вам сказати так само площу, 2,4, 5,2, 5,2,5 гектара. Це були ясенова рубка. Лісничі показують документи, що мали право на санітарну рубку. Лісорубні квитки 25 вересня 2017 року, де на даному кварталі проходила рубка. По 12-му виділі, ну по 7-му виділі там немає. Із заявою щодо вирубки лісу Віктор Холод виступив на заслучненській сесії сільради. Її голова Анатолій Розумний каже, звернеться щодо вирубки до правоохоронців. Чи прийнято відповідна заява, коли вона надійшла, як вона наразі розглядається, яка перспектива даного розгляду. Все, що можу я зробити наразі. У Хмельницькій окружній прокуратурі заяву, з якою звернувся колишній працівник «Краселів ліс» Віктор Холод, передали до поліції, розповідає перший заступник керівника прокуратури Олег Намистюк. Наразі поліція проводить відповідну перевірку, каже інспекторка з комунікації Хмельницького районного управління поліції Віра Мазур. До поліції надійшла заява про незаконну вирубку дерев на території лісокомунального сільського господарського підприємства «Краселів ліс» в Заслучницькій територіальній громаді. Дану заяву було скеровано на розгляд до відділу поліцейської діяльності номер 1 місто Краселів. Михайло Жило, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.